Вітаю вас на каналі Смачно та гарно вдома. Сьогодні я ділюсь з вами дуже гарним рецептом запіканки із макарон. Якщо вам набридли звичайні макарони, паста, спагетті, то цей рецепт якраз саме для вас. Макарони за цим рецептом виходять дуже смачні, соковиті. Зразу у вас готова і основна страва, і гарнір. І готується вона дуже швидко. Нам необхідно 400 г макарон, краще твердих сортів. Їх ми відварюємо у підсоленій воді, але відварюємо не повністю, а до середньої готовності, до напівготовності. Звичайно, варимо, перемішуючи на середньому вогні. Коли макарони приготувались, воду зливаємо і макарони відставляємо у сторону. Та займемось нашим фаршем. Для фарша нам необхідна одна цибулина, її дрібненько нарізаємо та натираємо одну морквину середнього розміру на тертушку. Та беремо 500 г фаршу. В мене свино-говяжий, можна використати будь-який за вашим смаком. Фарш викладаємо на розігріту пательню та прожарюємо його. Коли фарш трішки обсмажився, додаємо до нього моркву та цибулю. Додаємо сіль, перець, будь-які приправи за вашим смаком. Та періодично помішуючи, підсмажуємо наш фарш до готовності. Коли фарш приготувався, відставляємо його в сторону та займемось нашим соусом. Це третій інгредієнт для нашої запіканки. Для соуса я беру 2 столові ложки масла вершкового, розтоплюю їх в кастрюлі та додаю 2 зубчики часнику, міленько подрібнені. Нам необхідно обсмажити масло разом з часником та додаємо трави. Я додаю італійські трави, також додам сушений базилік з томатом і часником. Ви можете використовувати будь-які прянощі, трави за вашим бажанням. Коли масло повністю розтопилось, додаємо до нашої маси 2 столові ложки борошна та гарно перемішуємо до однорідності. Все це я роблю в кастрюлі, яка стоїть на вогні, тобто я її з вогню не прибираю. Тепер додаємо до цієї основи пів-літри молока, але молоко треба додавати порціонно, невеличкими порціями, постійно розмішуючи, щоб не було комочків і маса стала однорідна. Добре помішуємо та вводимо все молоко. Ось я додала все молоко, тепер проварюю на невеличкому вогні нашу суміш, додаю сіль і зараз вона почне густіти. Поки маса закипає, я натру на тертушку сир. Сира необхідно 150 г. Сир використовуйте будь-який, в мене моцарелла. Будь-який сир необхідно взяти, який добре плавиться. Також я його натираю. Ось маса моя вже загустіла, проварилась, дивіться, якої вона консистенції.
На цьому етапі спробуйте соус на смак, якщо солі замало, то додайте. Та всипаємо наш натертий сир. Добре помішуємо, і коли сир повністю розтвориться у нашому соусі, це означає, що маса повністю готова. Вимикаємо вогонь та будемо збирати нашу запіканку. Ось такий соус виходить в кінцевому результаті. Він дуже ароматний, дуже смачний. Беремо форму для запікання нашої запіканочки. В мене прямокутна форма. Ви можете використовувати будь-якого розміру та діаметру. На дно висипаємо макарони, додаємо до них фарш. Розрівнюємо фарш по всій поверхні макарон. Трішки перемішуємо макарони з фаршем між собою та заливаємо нашим соусом. Макарони за цим рецептом виходять дуже смачні, соковиті. Ця страва, гадаю, вам дуже сподобається, як різновид вечері або обіду. Тому рекомендую вам її спробувати. Зверху затираємо все сиром, будь-яким, який гарно плавиться і який вам подобається. В мене також моцарелла та трішки сира брю. Додали буквально 70 грамів сиру і ставимо в розігріту духовку на 180 градусів. Випікати я буду запіканку 30 хвилин. Через 30 хвилин моя запіканочка вже спеклась, ось такого вона гарного кольору, дуже ароматна, дуже смачна. Можна кликати свою сім'ю до столу та дегустувати смачненьку запіканку. Тому дякую вам за увагу, підписуйтесь на мій канал та до зустрічі у наступних відео.